Росіяни сфабрикували заяву про участь у Каннському кіномаркеті. Російські ЗМІ поширили інформацію про те, що в межах Каннського фестивалю покажуть фільм «Брат 3». Вони писали, що фільм мають крутити на діловій програмі. Українці в соцмережах обурилися аморальністю допуску країни-агресорки, і у відповідь же організатори події спростували заяву росіян і заявили, що самі здивовані таким повідомленням. Вони запевнили, що показ не погоджували і транслювати фільм не збираються.